На Сумщині не вистачає членів виборчих комісій на другий тур президентських виборів. Таку інформацію поширили у мережі інтернет. Всього в обласному центрі 100 дільниць. На великих повинно бути по 8 представників від кожного кандидата, на середніх – по 7 і на малих – по 6. Свої кандидатури на участь бажаючі мали подати ще до 12 квітня. У деяких регіонах зараз великий недобір людей. Втім, голова окружної виборчої комісії запевнила, що у Сумській області усі виборчі дільниці укомплектовані. Але засідання провели, склад сформували, і робота комісії вже починається сьогодні. Сьогодні приймають присягу члени дільничних комісій. І тому все в нас сформовано. Центральна виборча комісія вчора повідомлена про наш повний комплект.